Я не дам тобі пташинку, ту, що для малечі, бабця взяла з печі. Наші пташинки, очі квасолинки, ще й травинка в гостику, за колядку хлопчику. Тарас з нетерпінням чекатиме вдома Миколая і вже розпочав підготовку. Ти казав, що ти хочеш ноутбук, правда? Так. Да. А ти був цього року чемним? Був. Бо маєш чобітки? Так. Да. І по куди бо їх поставиш? Забелу із села чобітки. Біля дверей резиденції черга. З листами, віршиками та звірою справжнє диво. Саме з таким настроєм до замку Паланок приходить малеча. Затишна хатинка з ялинкою, на якій мерехтять вогники, під якою стоять подарунки. Двері, за якими ховається свято, де чекає Миколай чудотворець. Починаючи з 2020 року, у нас виникла ідея створити в замку Паланок резиденція Святого Миколая. І як бачите, вона успішна, тобто ми бачимо з кожного року, що насправді люди йдуть. Люди хочуть бачити якісь позитивні думки, побачити якісь приємні моменти, поспілкуватися із Святим Миколаєм, побажати якісь хороші речі для своїх дітей, для своїх родин. Просили миру, здоров'я для родини, а також іграшки та ласощі. Листи з побажаннями вкидають до скриньки та запевняють, що поводили себе чемно, тому заслуговують отримати подарунки. Мені стільки локів 3. Клас. А що ти попросив у Миколая? Як світиче. Дорога. Дорога. Ти був чемний цього року? Да. Слухався мама. А чобітки вже помив? Покладеш на підвіконник? Каже, так. Так. Що просив Миколай? Ну, много чого. Ну, наприклад, розкажеш нам? Нерфи і м'які іграшки. Помити чобітки і покласти на віконечко. І помолитися. З вірою у диво до резиденції приходять і дорослі. Сьогодні вперше прийшли в резиденцію Святого Миколая в замку Паланок. Дорослику 5 рочків, тому ми вважаємо, що це дуже класний вік, щоб побачити і познайомитися зі Святим Миколаєм. Намалювали малюнки, оскільки писати листа ще не вміємо, але намалювали все, що хотів би. А я здоров'я своїй сім'ї, своїй дитині. Гадаю, що цього нам достатньо цьогоріч. Свято Святого Миколая – це є надбання наших, як кажуть, предків. Перше приходимо сюди, звичайно, гарно тут, молодці, діти раді, щасливі. Я просив, що саме головне – це здоров'я для всіх нас, для батьків, закінчення війни, щоб ми жили під мирним небом, щоб наші діти розвивалися і щоб у нас було все добре. Давно в замку не були, тому все довкола оглянули, обходили. Ну, нам подобається, гарно. Ну, таке невеличке свято, особливо діткам, я думаю, треба, щоб вони посміхнулися, так? Позитивні емоції. Думаю, все це на користь. Святий Миколай запевняє, навіть у такі складні часи у нашому житті є місце дивам. Головне – вірити. Це відповідально бути Миколаєм не лише в такий важкий час, а взагалі. І, звичайно, важко деколи стримати емоції, коли приходять такі, знаєте, дітки, які... в яких рідні десь далеко захищають нашу рідну країну. І коли чуєш від них якісь чи побажання, чи якісь історії, то, звичайно, буває так, що важко стримати емоції. Ми повинні дарувати дітям радість, позитив і щастя. Тому з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим і зі Святом Миколаєм, нехай в нашій країні буде перемога, буде мир, радість, щастя і злагода. Цьогоріч резиденція Святого Миколая запрацювала в Мукачівському історичному музеї «Замок Паланок» вже вчетверте. Всі охочі можуть прийти написати листа з заповітними бажаннями та вкинути до скриньки, та особисто зустрітися зі Святим Миколаєм. Резиденція Святого Миколая в замку Паланок буде працювати з 25 листопада по 5 грудня включно, години роботи з 12 по 17. Тому щиро запрошуємо всіх, хто має можливість, завітайте до нас. Подаруйте дітям неймовірні враження. Резиденція працюватиме з 25 листопада по 5 грудня включно. Зустрітися з чудотворцем можна щодня з 12 по 17 годину.